Ciccio'nu buldu abi. Başladı. За попередніми даними, винуватець автомобіля Honda, тому що він не надав перевагу автомобілю, який рухався по головній дорозі. Тут звичайна аварія, тут, вона, тут є два перехрестка, цей перехресток і там той перехресток. Тут на цьому перехрестку ця головна, на тому перехрестку там та головна. Люди путаються. Путаються. Повісили знаки під небесами. Дивіться, знак висить 5 метрів висоти. Люди не дивляться на небеса, не рахує горобців, а дивляться на учасників руху. Десь хтось прогав, і тут постійні аварії.